Україна у смітті. І з кожним роком ситуація лише погіршується. На сьогодні в нашій державі накопичилося майже 36 мільярдів тонн відходів. За даними експертів, в Україні 95% відходів вивозиться на полігони. Законних є понад 5 тисяч, а стихійних звалищ – близько 35 тисяч. Уявіть, вони займають площу майже завбільшки з територією Данії. З усіх полігонів тільки 12 має систему дегазації і 48 – очистки та знезараження інфільтрату. Не оминула проблема видалення і переробки твердих побутових і промислових відходів і Закарпаття. Вирішення цього питання в значній мірі визначає санітарно-епідеміологічне благополуччя населених місць нашої області. Так, у нас є санкціоноване сміттєзвалище в місті Тячеві, але сортування, перебирання мусору, тобто сміття, на нашому сміттєзвалищі не проводиться, і не проводиться воно ніде. Іван Ярославович зазначає, що саме тому постало питання будівництва у місті Тячів сміттєпереробного заводу. Ця ідея була представлена на громадських слуханнях у місті і, за словами першого заступника міського голови міста Тячів, в основному отримала схвалення. Було б дуже добре, підтримуємо, але ж будувати сміттєпереробний завод – ні. Потім викиди шкідливих речовин, повітря. Навіть при тому, що воно буде, може, екологічно чисте, можливо. Вроді потрібно, але там має бути, але екологічно чисте має бути. Так переробляти, щоб для населення Тячева то не вредило. Потрібно будувати, але тільки не в самому Тячеві. Звичайно. Бували мусорки, куди вивозили, але зараз вже то закрили, там вже не вивозять мусор. На громадських слуханнях у лютому представник товариства «Транснаціональні поставки» Євгеній Глот ознайомив слухачів з проєктом заводу з переробки твердих побутових відходів. Такий завод вже побудовано у місті Варна у Болгарії, і у вересні його буде запущено в роботу, додав Євгеній Абрамович. Це завод буде будуватись за європейські гроші, по європейській технології, і буде мати повністю сертифіковане в Європі європейське обладнання. 100% тячівський завод, 100 тонн побутового, твердих побутових відходів на добу. Після попереднього схвалення громадою будування заводу залишилося вирішити наступне питання. Найближча сесія. Депутати будуть голосувати про надання дозволу на розроблення проєктно-кошторисної документації, тобто проєкту цього заводу. Громада надає лише земельну ділянку в оренду тому підприємству, яке буде здійснювати будівництво цього заводу. Повністю інвестиційний проєкт. Екологи взяли дані, взяли проби, зробили аналіз і сказали, все, годиться. Тому сьогодні я вам можу сказати, ваше сміття у вас не залишиться. Слід зауважити, утилізація не стосується відходів, що вже знаходяться на сміттєзвалищі. З тим сміттям, яке вже є на сміттєзвалищі, частина його, яку можливо переробити по технології, вона буде перероблена. Але, на великий жаль, більша частина сміттєзвалища, якому вже 8-10 років, буде підлягати рекультивації. Це є слідуюче питання, яке прийдеться вирішити міській владі. Країни Європи вже давно перетворили проблему сміття у прибутковий бізнес. Наприклад, у Швеції переробляють 99% відходів, більша частина яких використовується як паливо для електростанцій. Шведи навіть купують сміття в інших країнах Європи, оскільки свого – замало. Маючи всі вище наведені факти та досвід інших країн, можна припустити – наша область має шанси вирішити сміттєву проблему.